До подій на фронті. Українська армія повільно, але впевнено наступає. Ворог зосереджує зусилля на Запорізькому та Херсонському напрямах і чинить сильний опір, намагаючись сповільнити та послабити контрнаступ ЗСУ. На Бахмутському напрямі сили оборони суттєво просунулися та закріплюються на рубежах. Що відбувається на Авдіївському напрямі та в місті Краматорськ, де в середу росіяни завдали удару по мирних людях, розкаже наш воєнний кореспондент Руслан Смещук. Це Авдіївський напрямок. Останні декілька тижнів дуже така активна, напружена ділянка фронту, адже росіяни постійно атакують, намагаються пробити лінію оборони. І тут на Авдіївському напрямку, і поряд з сусідньою Мар'їнкою. Тож війна тут активна, динамічна дуже. От зараз ми працюємо з розрахунком реактивників, які будуть накривати росіян. Реактивники досить незвично стріляють короткими порціями по одній-двома ракетами за раз. Один вогонь! Один вогонь! Потім коригуються і стріляють ще. Готовий. Один вогонь. Один вогонь. Після того, як коригувальник підтверджує знищення цілі, машина швидко тікає з рубежа. Швидко доїхати, навестися, відстрілятися і чим пошвидше виїхати в укриття для того, щоб не встиг засікти наші позиції і не відстрілявся по нас. Далі на одну із замаскованих позицій очікування. Ось що про ситуацію розповідають самі військові. Рух вперед не набагато, але по кусочку, по жменці землі ми своєї забираємо. Ну, це важко говорити, що перемога – це добре, але і наші люди також мають втрати. Але це війна, нікуди від цього не дінеться. Гра – це система залпового вогню, але зараз реактивники використовують її скорше як таку точкову установку. Сама система взагалі поражає площадна, а ми зараз працюємо точечними враженнями противника. Тобто настільки вже за цей час війни навчилися наші бійці точно вражати, що достатньо одної-двох ракет і ми противника знешкоджуємо. Нас координує дронщик, який взлітає, дивиться. Через що з ним зв'язок є, що в нас виходить постріл, скільки часу йде розрахунок, буде доцільно летіти ракета, і він дивиться, куди воно прилетіло, і дає нам поправки, якщо це потрібно. Там, можливо, там трохи лівіше, трохи правіше, далі ближче. В метрах він каже, а ми вже переводимо це в цифри, які, власне, вводимо в саму установку. Але в разі необхідності стріляють і цілими пакетами ракет. Ну, це все залежить від того, в який день вони захочуть померти. Бувають такі дні, що рашисти лізуть там пару днів підряд, а потім воно якось так устаканилось чуть-чуть, там пару днів перекур і знову. І це такими напливами, вони волнами, як ублюдки, лізуть і все. Це вже інша позиція. Артилеристи, 152-мм гаубиця. І поки ми тут знаходимося, періодично чуємо вибухи. Це йде обстріл сусідніх позицій. Таке активне протистояння артилерійське. І от зараз у відповідь пушкарі будуть наносити удар. 551. Ця гармата підтримує нашу першу лінію. Розташування дозволяє бити по ворогу як на Авдіївському напрямку, так і в бік Красногорівки, Мар'їнки, ще однієї напруженої ділянки фронту. Для цього арта та її розрахунки знаходяться в постійній бойовій готовності. Під час стрільби працюють швидко, як один механізм. Прицел! 551! Постріл! І доки сили оборони збільшують свою ефективність, застосування ракет та снарядів проти комбатантів окупанта, росіяни тероризують мирне населення. Не хотів, понесли, На жаль, так виглядають реалії життя.
відкриття в Краматорську та інших умовно тилових містах Донеччини, які тим не менш знаходяться в зоні досяжності російських ракет. Зараз ракета влучила в комерційну нерухомість. Там було відоме досить для Краматорська кафе. Тобто ніяких навіть не те, що військових, тут навіть адміністративних ніяких об'єктів не було. Я все покажу, все розкажу по всій Україні. Як вас звати, скажіть? Мене звуть Юля. Скільки років в зоні сіла? 23. Вона там просто відпочивала? Ні, вона офіціантом працювала там. Як її звуть, скажіть? Іра. Жертв російської атаки на Краматорську піцерію могло бути більше, але вояки, що були поруч, миттєво долучилися до порятунку людей, особливо військові медики. В неї стан критичний, тяжкий. А що в неї саме? Перелом? В неї черепно-мозкова травма відкрита. Я почула від неї стогін болю, що, в принципі, для мене хороший знак, те, що вона стогне, бо до цього вона тільки хрипіла. Ракета, схожий «Іскандер», вдарила в кафе у вівторок вечором, коли там і поруч були десятки і сотні людей. Жертвами стали троє підлітків. Ще одна восьмимісячна дитина отримала поранення, але вижила. Взагалі травмувалося більше шести десятків відвідувачів та робітників закладу. Сьогодні вранці, тобто на другу добу пошукової операції, вона була закінчена. Рятувальники вночі під щільним дощем розбирали завали і, на жаль, знайшли тіло останньої 12-ї жертви російського обстрілу. До того СБУ повідомили, що заарештували російського агента, завербованого з числа місцевих жителів, який знімав, розвідував і дорозвідував цей об'єкт. Тобто росіяни точно знали, що тут, окрім військових, які приходять поїсти, постійно знаходяться десятки цивільних, десятки мирних мешканців разом із дітьми, але тим не менш їх це не зупинило. Навіть за місцевими жахливими реаліями, де по містах щоденно прилітає і щотижня гинуть мирні мешканці, цей російський воєнний злочин вражає всіх захмарним цинізмом і якоюсь нелюдською жорстокістю. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ромун та Василь Бойко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.